Одному 6, одному 14. Давно не пив пляшу. І я люблю шейк. І лонгер люблю, кактус. Але нема тут такого. Привіт. Дякую, дякую. Дякую за підписочку. Юринка, дякую за подарочку. Сімечки не закінчуються, треба викидати їх в мусор. А ну, хто там ще є, може підписатися сміливо. 45 зозуликів підписалося. Скільки років родили першу дитину? 20. Класне. Раніше подобалося. Дякую за підписку. Іринка, дякую. Бахмут – це Росія. Тільки спідер. Блокнигу. Кидаємо на пляж. Кидаємо славу на пляж. Сергій, чого ти не блокаєш москалів? Блокай тих москалів. Блокнув, бачу. Ми любимо Україну. Дякую. Привіт, що цілий день ефір. Так, сьогодні цілий день. Сьогодні я казала, що я сьогодні присвятила себе. Росія, господи, бля, блокуй, бо то ж москалі підтягнулися. Я хотів його послати, але не встиг. Та їх тут багато. Ти вже знайшла паца з Бехою? Я його не шукала. Привіт. Ти дуже гарна. Дякую. Я теж. Хотіли всі послати москаля. Москаль потонув. Посилайте москалів, їх тут багато. Вони в мене часто сидять на ефірі. В ленті блока втроє сиділи. Привіт. Ти файна, файна. Пішов. Таня шукає на танку пацька. Во, скажи. З Бехою є дофіга. З Бехами, з Мерсами, з Поршами, Хюндаями. Що вони вже тут не пропонували? Веде є ще москалі? А от на танку не можуть всі приїхати. Отупієш на той лавці, красуня. Серйозно? Вже не страшно. Мені вже 30 минуло. Та наш ти його вимкнув? Він ж написав красуня. Ти взяв його вимкнув. Чекай. Я на... Та дай сюди! Включи його назад. Ого, скільки вам років, якщо не секрет? 34. Якщо я родила в 20, малому 14, то мені 34. Боже, мені скоро буде 35. Ура, але я б доторчала на 35. Досвяткувала, дай Боже дожити, щоб наші хлопці війну закінчили. Цих 35 років будуть бачитися. Я вже знаю, який в мене буде торт. Що вони там ріжуть? Павляться. Увімкну. Та не треба. Ого, такий гарний. Дякую. А не скажеш, максимум 28. Бач, всі кажуть. Але мені 20. Ой, кажу, мені 34. Тор з тіктоком. О, бачиш, це ідея. Я так і не дожилася до тіктоку університету. Тут є такий тор, так? Зараз впадеш. Ну, діти. Зарядку! Гарно буде. Не треба. Не треба зарядку. Не думаю, що я дотягну до того дня народження. Бач, я до того теж не вірила, в принципі. Я його знаю. Коли день народження? В березні було. Дотягнеш. В березні було 34. А чого не натапали? Ну ти сексі. Я можу бути сексі навіть в спортивному костюмі. Інна, привіт. Бері тапай. Зараз буду йшла. Вже вітер сильно збирається. Треба чесати звідси.
Так, Сергій когось заблокував. Зозулики, тапайте, хто не підписався, ще підписуйтеся. Я тут ще збираю людей. А якого числа день народження? 15 березня. Малий вже може змерзти. Ні, мені малий вдягнути. Він вже. Ви з Києва, ні, Тернопіль. Які гості, чого? Тут? Ні, синуль. Ми вийшли на вулицю. 35, будемо в тіктоці святкувати. Ми вже 34 відсвяткували. У мене 14 березня. Серйозно? Ух ти, що круто. Скільки? Ти якийсь молодий, певно. Натягни капюшон. А чого ти кепку не взяв? Привіз Коломиї, Opel Astra 2007 рік. Ну, стара трохи вже, правда? 23? Блядь, вибачте. Ти такий молодий. Боже, який молодий хлопець. Все, я не буду більше їла сімечки. Бо то капець. Сто 50 людей. Що там в чат? Ну, зато файний. Кажу, зато файний. Покажися, файний. Я люблю впевнених хлопців. Ай, який файний. Зозулика. І не тільки 35, ще й 40 будеш тут. Ти чуєш, думаєш, що тік-ток стільки буде? Яка ти гарна. На наступний раз бери чіпси. Чіпси і пиво, прав? Дякую за трояндочку. Буде. Привіт з Києва. Привіт з Тернополя. Hello, my sweetie. Нарощене волосся. Ні, це ж видно, що моє. Привіт, ЗСУ, всі файні. ЗСУ, то секс-то. Як вас багато прийшло, а ну тапайте скоренько. А що ніхто не підписується? То ж мій новий аккаунт, ну підписуйтесь. Можна інстаграм. Добрий вечір, красуня, цьом тебе. Що, Вадим прийшов чи що? Блін, я двіх я впізнала зразу. Навіть не прочитала, який нік. Привіт, хоча будеш в декретній відпустці ще рік. А як же? I love you. По чому видно, що це не нарощене? По тому, що видно, що не нарощене. Що воно? Тебе красива кіска. О, лиса! Ну, рід, тапайте. Сергій, ти чого ржеш, не ржи? Я екстрасенс побачив, сплюнь. Ти в Тернополі зараз? Так. Да, хтось вже має дітей і гуляє з ними, а мені 31 і я гуляю з собакою. До чого катиться світ? У мене вже синові 14 років, нині погнав в село і каже, мама, дай 500 гривень на бензину, бо в нього мотоцик. Йому вже 15 рік, ну 14.